Новонароджений Богдан під час забору крові для розширеного скринінгу на 21 рідкісне захворювання спав, розповідає його батько Артур Цвинтарний. За словами чоловіка, вони з дружиною навіть не вагались, робити скринінг чи ні. Це вже наша друга дитина, так що ми вже такі батьки вже з опитом. Це ж для здоров'я моєї дитини. Нам ж потрібно. Це ж для слідчення, це на майбутнє. І щоб виявити будь-які захворювання, будь-що, це ж любий батько, люба мати. Тільки це здоров'я своєї дитини, все, що хочеш, зробити. Забір крові проводять у перші 48-72 години життя немовляти і відправляють на дослідження з Хмельницького до Львова, розповідає лікарка-неонатолог обласного перинатального центру Марія Побута. Я приходжу в палату, оглядаю дитину, повідомляю матері про те, що у нас буде сьогодні забір генетичний. Розказує підготувати дитину, зігріти ніжку, ми знеболюємо, тобто видаємо глюкозу для того, щоб дитини це не боліло, тобто це безболююча процедура. Буквально хвилинку і ми набираємо на бланк, 8 луночок є, і на цих 21 захворювання ми обстежуємо свою дитину. Розширений неонатальний скринінг на 21 захворювання в обласному перинатальному центрі розпочали 17 жовтня. Усі породілі погоджуються на нього, каже Марія Побута. Ми розповідаємо, що це, для чого, розповідаємо, для, чому потрібно проводити таку процедуру, таке дослідження, тому що раннє виявлення спадкових вроджених захворювань допомагає краще вилікувати, зменшити симптоми для того, щоб дитина краще розвивалася. Усі 20 пологових стаціонарів Хмельниччини нині проводять розширений неонатальний скринінг, розповідає головний акушер-гінеколог області Олександр Жилко. В області з 17 жовтня розпочався цей більш розширений неонатальний скринінг, який включає в себе діагностику вже не 4 вроджених захворювань немовлят, а вже до він розширився цей, скажімо так, діагностика до 21 захворювання. Єдина умова для проведення дослідження – письмова згода батьків. Якщо, наприклад, є якась похибка, тобто повідомляється того лікаря, який проводив це дослідження, і повідомляється батьків про те, що потрібно допомогу надати дитині, і далі батьки звертаються до експертів медико-генетичної консультації. Загальні лабораторні дослідження ці 21 захворювання не виявлять, розповідає голова експертної групи з медичної генетики Департаменту охорони здоров'я Наталя Зимок-Закутня. Вибрані хвороби таким чином, що це хвороби, які лікуються, для яких відомі методи, ефективні методи лікування. І якщо ці методи лікування застосувати, і ще починаючи з етапу того, як проявилися симптоми хвороби, то можна досягти абсолютно адекватних і ефективних результатів. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.